Ось таким рюкзаком, як хлопці не хочуть іти воювати, то нехай чекають бабу Надю. Із цим рюкзаком, каже Надія Забіроніна, коли розпочалася повномасштабна війна, збиралася йти до ТЦК, але відмовив син. Я би збрехала, б сказала б мені, може б морду трохи намазала, щоб менше було морщин. Пішла баба Надя, аж гай буде шуміти. Тільки баранок треба сюди купити, баранки не портяться. У свої 88, говорить, вона точно знає, що здатна витримати усе. Із-за скла серванту дістає світлину, де вона – у Сибіру. Кисельовську. Прийшли з роботи, і от так ми приоділися, прибарахлилися. Ви знаєте, всім смертям на зло. Ми перебороли. Жінка пригадує події 1947-го, коли її 11-річну НКВСівці забрали з дому разом з мамою, інвалідом другої групи. З Борухова нас вивезли 14 сімей. 21 день, говорить, їх везли до російського Кисельовська. Ті вагони маленька Надя запам'ятала на усе життя. Вонючі, смердючі, грязні, холодні. І нас отуди всіх от кувалдами відкрили, і нас туди, в ті вагони запхали. Як скотину, бо то скотські вагони були. Замість школи у Сибіру дітей заставляли тяжко працювати, розповідає Надія. Ми їздили на полігони, немовідомо, куди возили нас, щоб сніг розчищати. Такі дівчушки, 12-13 років. Надія у Сибіру вийшла заміж і народила двох синів. Показує їх фотографії. У неї самої немає жодної дитячої світлини. Каже, їх усі спалила мама, чекаючи на обшуки НКВС. Бо старша сестра Надії, яка вже жила окремо, була в українській повстанській армії. Вона так сказала, як зараз кажуть. Мам, а як не піду я, хто піде? Не буде кому йти. УПА є УПА. Це було для нас святе діло. Ми були з тими гріпсами. Я не розуміла, що це таке гріпса. Я знала, що це бумажка. Її треба, як НКВДисти нападуть, з'їсти. Історія Надії Забіроніної увійшла до книги «Таборові діти», яку презентували у Луцьку в музейному просторі «Окольний замок». Це збірка свідчень українців, яких дітьми виселили до Сибіру чи Казахстану, розповідає її авторка, журналістка та письменниця з Івано-Франківська Любов Загоровська. Це 63 історії, які вона особисто збирала впродовж останніх півроку в 5 областях України. З 63 історій троє героїв є із Волині, власне, одна із Луцька, з Ківерців і Горохова. Тема, по суті, є малодослідженою, маловідомою. Це свого роду чорна діра в історії України. Це розкриття ще одної сторінки того, як тоталітарна система знущалася з українців. І це навіть не йде мова не про знущання, йде мова про справжній геноцид. Модераторка презентації книги, представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук, каже, що це видання – це відкриття для сучасних істориків, бо багато фактів у книзі озвучили вперше. Хоча зі слів Лесі Бондарук, зараз в Україні історія повторюється. Росія чинить такі ж самі злочини щодо дітей. Це дуже добра вакцина від расизму. Тому що коли ти розумієш, що це робилося, і коли ти бачиш, що робиться зараз, ти розумієш, що ти не можеш бути спокійним, байдужим і аполітичним, чи взагалі не активним в цей момент, який ми переживаємо. Книга «Таборові діти» вийшла накладом 4000 примірників. Одна з її героїнь, Надія Забіроніна, каже, що й сама збиралася написати книгу про своє життя. Не лише як свідчення про радянську зачистку українських земель від національно свідомих громадян. Ви подивіться, як я улибаюся. А як приклад української незламності. Ми там перебороли. Переборемо й ті ракети. Вдавиться він там. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне, новини Луцьк.